Мікрофон, от О, так звук є. Так, так звук у нас вже є. Все гаразд. Так, хто там? Півтори хвилини. Був би звуку. Так, значить 203 -та сторінка, клоузевіться, 46-те заняття. Минулий раз говорили про чесноту. так Люди кажуть, що є чеснот багато. Коли в Біблії пишеться чес чеснота, мається на увазі. Дуже конкретна річ, дуже конкретна річ, вона пов'язана з мужністю, пов'язана з відображенням Божої природи. Ми минулий раз про цьому приділили багато часу на заняття. От, і лишився у нас останній абзац. Тут пише таке: у нас. Той, хто без упередженості знайомиться з історією, повинен визнати, що з усіх воєнних чеснот енергії введення війни завжди найбільше сприяла успіхові. І славі зброї. Минулий раз ми говорили, особливо після заняття, в нас була дискусія. Собі на добрий вечір. Пані Ганя зініціювала дуже цікаві, цікаві думки. Так вийшло, Бог через неї зініціював. І ми трошечки про це поговоримо. І це стосується теж цього абзацу, тут пише про енергію. Так? Загалом, цей абзац що нам говорить? Він говорить, що. Енергія введення війни сприяє успіху, діяти енергійно. Ді... Мова не про електроенергію, звичайно, так? і не про енергетику, але про енергійну діяльність, бути в тонусі, бути оживленим, бути в повноті сил, діяти із сили. Ми про це також говорили. Не пам'ятаю, де на днях. На минулому ж занятті, так, про відпочинок ми говорили, починали про відпочинок говорити. Бог не змучується і не втомлюється, написано в пророка так? В Біблії написано. Бог Бог не змучує і вісає в сорокому розділі Він змучено, дає силу, безсилому дає міць, він не змучується і не втомлюється. Отже, бути змученим і втомленим це не означає відображати Божу природу. Коли я змучений і втомлений, в той момент я Бога не відображаю. Бо Бог не змучується і не втомлюється. А, але ми втомлюємося, так? Втомлюємося. Ну, давайте це місце відкриємо, воно важливе. Я вже бачу, що треба його читати. Бо там все про це написано. Так, ісається роковий розділ 28 вірш. Хіба ж ти не знаєш? Або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що в кінці землі він створив, він не змучується і не втомлюється, і не збагнений розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці і потомляться, юнаки спіткнути, спіткнуться. Коли людина втомлюється, вона на бігу і на ході починає спотикатися. Коли дуже втомлюється, не просто так трошки попрацював, втомився. але коли попрацював і попрацював, потім ще попрацював, а потім через силу працював, а потім вже сили немає. Ми кажемо, нема сил. Якщо треба ще йти чи бігти, людина починає зашпортуватись. Ноги вже не піднімаються, не рухаються. От. І юнаки теж втомляться і спіткнутися. Спіткнуться. Але? Не ми. Як? А ті, хто надію, складає на Господа, силу відновлять. Знову буде нова сила. Крила підіймуть, немов орли. Полетять і не потомляться. Не цікаво, зараз я перевірю. Я недавно бачив це. 에... 에... Побіжать і не втомляться. Піднімуть крила як орли, побіжать і не втомляться. Будуть ходити і не змучаться. У угу. нас пише, будуть бігати, так? 에... І З орлами бігати не дуже асоціюється. Цікаво, що в короля Якова в перекладі написано: не просто крила піднімуть, але здіймуться на крилах як корли. Отакий переклад. Вони. Вони здіймуться на крилах як орли». Тому що підняти крила, це позувати на е, фотографію. так? Або коли жарко, пташка піднімає крила і тако стоїть і розкрите От, Або на гербах, так малюють пташку. Пташка так крила не піднімає. Але як вона на крилах піднімається, вона розпросторює крила, коли вона летить. так? Е, е. О, тому отакий от переклад. Я недавно просто побачив, і він нарешті мені замкнувся, бо трохи цей вірш в нашому перекладі. Тяжко, якби зрозуміти, куди, що куди стосується. Отож, ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, підіймуться на крилах, немов орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ті, хто надію складає на Господа, відновлюють силу. І що і знову відображають Божу природу. Бог дає змученому силу. Ми змучуємося так, всі люди змучуються. Але ми відновлюємо силу. І не так, як всі люди, бо всі люди відновлюють силу. Тоді би не було про що говорити, а ми можемо відновлювати силу одразу. Як це виглядає на практиці? Це життя по благодаті через віру. Ілля поїв, попив, поспав, встав, поїв, попив, а потім ішов 40 днів і 40 ночей. Стикалися з таким? Бо я стикався з подібними речами. Бог може давати те, що називається друге дихання, третє дихання, там, четверте дихання. Люди називають так. Є такий феномен, є така здатність, і людський організм до того пристосований, що можна подовжувати функціонування життєдіяльність так, начебто, ти вже відпочив. Без природнього відпочинку там сну, їжі, лежання і так далі сидіння. Просто на ходу. Як це відбувається? Бог дає нам благодать. Бог просто дає нам благодать. А, давайте інакшими словами скажу. Він дає нам здатність. А, далі йти, далі працювати, далі діяти, а, не виключатися, а продовжувати. І при тому ми не шпортаємося. Ми відновлюємо, наше сила відновлюється і ми починаємо діяти так, ніби. Зранку, ніби спочатку. Ніби ми до того вже 100 кілометрів не прийшли. Бог дає нам цей ресурс, дає нам цю здатність, цю силу. По благодаті. Він це може зробити. Він це робить. Часом, коли треба. Часом, коли ми просимо. Так, ну, взагалі, завжди, коли треба, і коли ми просимо, він нам відновлює цю силу. А, найчастіше ми з цим зустрічаємося, коли ми проходимо через щоденний хрест, наприклад, а, коли ми а, коли нам треба робити якісь е, е, речі, до яких Бог нас покликав, або пов'язані із любов'ю, речі мотивовані любов'ю, нам треба їх робити. а Ми природні вже втомились але не робити їх не варіант, не можна їх не робити. так? Як батьки з дітьми. так? Мама може бути втомлена до краю, але дитину треба погодувати, доглянути, одягнути, положити спати, перевдягнути і так далі. Всі ці речі. І без різниці, наскільки ти втомлений. Це треба зробити. І таких речей є багато в нашому житті, і з Богом таких речей є багато. НАТО, коли ми в програмі учнівства, коли ми починаємо йти за Богом, Бог починає давати нам навантаження. Як казало Ганя, шлях вузький. Так, давайте подивимось. На це місце. Мало хто? 7 розділ Матвія 7.13. Входьте тісними ворітьми. Бо в просторі ворота і широка дорога, що веде до погиблі. найбагато хто ходить. Бо і тісні ворота, і вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Про що тут говориться? Про те, що це незручно. Ворота тісні. Я не знаю, чи коли ви колись протискалися куди-небудь. Напевно, десь пробували хоч пару разів в житті. Буває так, що місце вузьке, тісне. В Чорноморську на пляжі стоять курені, такий шанхай забудований. Невеличкими 2-3 поверха будиночки, кімнатка над кімнатою. Вони поставлені один до одного близенько. Таке роблять на узбережжях у в багатьох містах. І Місцями е, прохід між будинками такий, що ледве можна протиснутись. Ну, той прохід, про який я зараз згадую, я би зараз вже в нього не протиснувся, просто би не пройшов. По ширині, би я би застряг. Є такі місця, що будинки такого вузенько, між собою. І чого би я туди йшов, є широка дорога, так звичайно, чого ти будеш туди протискатися, люди ходять там, де зручно. Люди ходять там, де дорога прочищена, приготована, там, де зручно ходити. До речі, дорога це штука дуже важлива. Дороги вони є основою нашої цивілізації, розвиток, містобудування, життя в містах, концентрація населення і ресурсів фізичних. Душевних, і духовних, моральних і ментальних сталося і через дороги. Дорога це дуже важлива річ комунікації, здатність швидко діставатися з одного місця в інше, перевозити необхідні речі. Це дуже важлива річ, дорога це як судини в тілі. Але от Христос каже: Хоче тісними ворітьми. Бо до життя ведуть тісні ворота, і вузька дорога. Вузька дорога вузька дорога це дуже дивна річ. Я не знаю, чи ви колись бачили. Часом у фільмах можна побачити, чи в якихось передачах в Англії дороги, розраховані на ширину одного автомобіля. Я, щиро кажучи, я не знаю, як вони їздять. Там от влазить один автомобіль на дорогу, не два, як в нас. У нас влазять навіть три, якщо їх розсунути, а там ширина одного автомобіля. Це я щоразу як на це гляну, я задаюся питанням, як вони роз'їжджаються по тій дорозі. Вона бузесенька. Там на велосипедах їздити. І от якась така в них культура. Це незручно вузька дорога. Але Христос каже, що? Що він каже: ви будете е, іти е, е до життя. так Ми зростаємо в житті, йдемо за Христом, пою, його слідами. 1 Петра, 2, 21. А, наслідуємо його, так, в сліди його ступаємо так крок в крок. А, і що? І там буде вузько і тісно. от Тут не написано важко. Тут написано вузько і тісно. Це незручне. Це неприємно. так Лука 13 розділ. Силкуйтеся війти тісними ворітьми 24 вірш. Бо кажу вам, багато хто будуть намагатись війти і не зможуть. Тісними ворітьми. Тісні місця. Тісні місця. Незручно. от Але. Ми говорили з вами про енергію і про силу. Але не змучені і не втомлені Ще один цей вірш, який треба подивитися. це пригнобить Даниїла 7:25. Тут написано таке: він буде говорити великі слова проти Всевишнього і. І вимучить святих Всевишнього. у нас написано пригнобить Святих Всевишнього. В оригіналі він Вимучить Святих Всевишнього Била слово означає. Змучити до краю, Змучити до стану нещасності, так? вимучити. Хто це? Це сатана. Це про сатану мова. мова йде, так? І це написано про останні часи. так? Про останні часи. Тому що після нього вже написано засяде суд. Його скинуть, панування, щоб знищити і вигубити до кінця. І царство і панування, велич царств під усім небом буде дане. Народові святих Всевишнього Тобто це останні часи, коли сатана змучує віруючих, а він змучує нас. Змучення. Я хочу, щоб ми запам'ятали, це, це важлива річ. Бути втомленим це не від Бога. Бути втомленим це не відображає Божу природу. А, важкість. А, жити важко. Це не від Бога. І для багатьох віруючих це може бути незрозуміло. Є цілі конфесії, які переконані, що життя християнина має бути важке. Але це геть зовсім не так. Воно не має бути важке. Воно повне пригод. Так. Воно повне незручностей. Дивовижних всяких штук, які. Ну, ми би самі не купили в магазині, не вибирали, так, але Бог нас через них проводить. Ми буваємо в важких обставинах, але нам там не важко. Як? Я хочу це не просто зрозуміти. Якщо, наприклад, вам зразу не заходить, не, не відкидайте цього. Послухайте просто, римляни. Протягом 200 з гаком років переслідували християн дуже жорстко, і сатана намагався винищити і витравити християнство з людства через страх фізичної смерті, мук, тортур і так далі. І ви знаєте, що їх з них робили. Жертви на аренах Колізея і в інших місцях в цирках, і е, убивали там, нищили е, мечами, дикими звірами і е, спалювали. так але при цьому є дуже багато свідчень, що християни вели себе дуже незвичайно при цьому. Вони не просили пощади, вони не просили, щоб це припинилося, вони не лякалися, не верещали, не бігали від тих тварин по арені і так далі. Вели себе достойно. І коли їх палили, вони навіть, не знаючи завжди, так, але в деяких місцях вони. Співали під час того, як їх палили на вогні. А... Чому я це згадую? Тому що природню людині це неможливо. Неможливо. Є невимушені рефлекси, є інстинкт самозбереження. а Є фізичний шок, є психічний шок, ви нічого з ним не зробите. Якщо Бог не усуне ці природні реакції і не дасть більшої благодаті, то е, займатися з, е, служінням співу під час того, як вас спалюють, вам не вийде при всьому бажанні. Ви не зможете. В кращому випадку, ви просто. Е, Будете мовчати і стогнати крізь зуби, коли полум'я буде лизати ваше тіло. Це страшна річ. От, але як вони це змогли? це Я їх провожу в приклад, бо вони вже не ті, хто в Біблію описані, а такі віруючі, як і ми. Ті, хто читали Біблію і повірили Богові, і пішли за Богом, такі самі, як і ми. А дякую Богу, що зараз нас не переслідують таким чином. А, і, ну, бо це якби неприємно, це, це неприємна річ, а ніхто би цього не хотів. Навіть якщо Бог дає при цьому благодать, ну хто би хотів такі пересвідчення. В Біблії ми бачимо, що Мешах, шахія виднего, яких не просто палили на вогнищі, а їх засунули в, в розжарену піч, де вони е, мали би згоріти миттєво. І так і було з тими, хто їх вкидав, вони згоріли. Ті люди, які їх вкидали, ну, піч можете собі уявити, це якась домну бачили, колись, це такий димар величезний, так, і внизу в ньому вогонь горить. Температура дуже висока, може, ви колись бачили, стали плавильні печі десь там, по телебаченню, показував, де тече метал, розжарений. Там люди в спеціальному одязі, брезентовому, який їх захищає від того жару, бо там надзвичайно високі температури, там голим ходити не можна. згориш просто має бути спецзахист. от Ті люди, які кидали їх в ту пічку, вони згоріли, але ті хлопці не згоріли. А як? Бог дав їм більшу благодать. Так що вогонь не торкнувся їхніх тіл. Він дав їм спецзахист. Спеціальний захист від їхнього від цього вогню, від розжареної плазми, так і від енергії в чистому вигляді, вона їм не пошкодила. Як по благодаті, так само, як співали ті, хто, кого палили на вогнищах. Так само, як достойнували собі люди на аренах, коли їх роздирали і вбивали дикі звірі. А Так само, як і ми з вами, покладаючись на Бога, отримуємо більшу благодать, відновлюємо силу для необхідної дії. Це написано у нас у римлянах Так, у римлянах 5.15 чи 15.5 зараз я відкрию. Не то і не то. 8.11, так? А коли живе у вас Дух того, хто Воскресив Ісуса з мертвих, той хто підняв Христа, то той, хто підняв Христа з мертвих, святий Дух Воскресив Ісуса з мертвих. Тобто Він здатний на такі штуки, на такі спецефекти. Розвернути процес смерті назад. Людина умерла, а він її оживив воскресив. Ну, якщо він це зробив з Христом, зі стану мертвого, то він оживить і тіла ваші через свого духа, що живе в вас. Оживить. Коли? Коли я змучений і втомлений? Коли я вже напрацював і зробив все, що міг, і використав всю свою енергію, і природньо я втомився, а мені треба продовжувати. Мені треба бути в режимі довго терпіння. Мені треба йти ще далі тричі від того, що я пройшов. Ілля встав і йшов 40 днів і 40 ночей. Мойсей пішов на гору і був 40 днів і 40 ночей на тій горі, не їв, не пив, не спав. Як це можливо? Отак, от, от. По вірі. мені треба, Боже, додай мені сили. В моєму житті е, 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 так от, я слухав, я чув, що пастор Стівенс колись у своєму житті е, якийсь період часу, я не знаю, який період часу, спав три години на добу. Е, не один місяць. Якийсь період часу, це фізично неможливо. Якщо ви знаєте, якщо ви не знаєте, я вам скажу. Люди, людина може не доспати одну добу, дві доби, три доби. Після того вона буде виключатись просто, просто брик і все, і спить. От, е, якщо їй не давати спати далі, то в неї почне порушуватися психіка, і це роблять у в'язницях е, тортури, де людині не дають спати, включають гучну музику, включають світло е, з певною періодичністю. Так що людина тільки починає відключатись в незручній позі, сидячи. Е, коли тіло все болить в Китаї, є спеціальні такі парти для тортур. Людину садять і затискають в ту парту, вона сідає, і там тісно просто. І вона не може рухатись. Це страшно, болять суглоби від того. Якщо ти не можеш поворушитись, а... я читав в одному місці. Дуже, дуже страшна штука. От. І коли ти тільки засинаєш, вони бах, включають музику, світло б'є просто в очі Юпітери, і ти не можеш заснути. Не дають заснути. Так, якби в очі шпильки повставляли. Це тортури. І люди сходять від того з розуму, врешті-решт. Я чув, що він так, три години на добу всього спав. Це недостатньо. Це абсолютно це неможливо. Але ну, пастор Стівенс, от ви його бачите, так. От я вірю, що це можливо, так? Коли ми починали церкву в Києві в 2007 році, як Бог мене сюди переставив. А, і тут вже не було пастора на той момент. і Ми почали робити, збиратися, так і вести, забидаю вести, прикладати уроки, там зустрічі мати. І почали біблійну школу. так Вона відтоді в нас, оця семінарія Харріс, так і є. сьомого року. А, я тоді працював на роботі. А мені треба було в п'ятій ранку вставати. Біблійна школа була в нас вдома, щоб ви розуміли. У нас однокімнатна квартира, і в нас була половина студентів жила в нас. пів церкви у нас жило в квартирі, спали по підлогах просто. Без дружиною на ліжко. Вони десь чоловік 5 чи 6. Ще одне ліжко і кілька чоловік на підлозі. От. Такі були обставини. Так... Така була ситуація. Комусь не було, де жити, хтось переїхав, треба було прийняти. там. Сестра з дитиною, там, брат дружини і так далі. Ще один хлопчина, який прибився, Бог його привів, прибився до церкви, теж з нами лишався з нами жив, там кремчанин один. Одним словом, половина церкви була вдома. Друга половина приходила. Ми мали заняття стандартно, як і зараз, чотири рази, чотири вечора на тиждень, понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, як у, у всіх нормальних людей, <кій> по світі. Я працював і приїжджав додому в 7, на сьому ми починали занять. Я буквально знімав одяг, верхній сідав і починав занять. Я вів більшу частину занять і мали там один чи два уроки перекладних. А До 11-ї вечора, з сьомої по один, три або чотири заняття а Потім треба було привести себе до ладу, випрати сорочку, бо на завтра треба свіжу чисту. У мене їх було кілька штук білих, але пральної машинки не було. так бо Треба було ще попрати Одним словом: в 12-й, в першій я лягав, так, і в п'ятій вже прокидався. Це було 3-4 години на сон. І так в мене тривало півроку півроку я так жив. І нічого. І тоді я згадав те, що я чув про пастора Сівенса, так? І я здивувався, бо дав мені більшу благодать на цю річ. 3-4 години на сон на добу. Ну, щоб ви розуміли, я завжди спав по 8 і більше, так, і зараз я сплю ну, мінімум 8 годин, так? Менше восьми годин я вже буду варени цілий день. Це було півроку, і Ми стартували біблійну школу. З тої біблійної школи там вчилася моя дружина, там вчилася моя сестра, яка зараз дружина, теж дружина пастора Рафі. От, фактично, вони дві лишилися як пліт з тої біблійної школи, а пліт серйозний, так. В, в обох випадках. Ну, і ще її брат є в іншій церкві в Одесі. От про решту, я навіть не знаю, де вони ті люди. Вони А, Але ось так. от Бог відновлює по благодаті дає силу. По благодаті дає нам силу а І що? І ми можемо діяти далі. Це важливо. Ми не змучені. Якщо ми намагаємося своїми силами а, діяти далі, коли ми вже змучились, то ми будемо діяти у втомі, і ми змучені. І це буде погане свідчення. Краще йдіть відпочивати. Так, іди поспи, а, без тебе світ без тебе не зупиниться, не завалиться. іди відпочинь. Але часом а, а Бог не часом, а дуже часто. Це не часом, це дуже часто. Бог навчає нас брати більшу благодать, робити далі, більше, сильніше, вище, довше. Просто щоб навчити нас брати оцю більшу благодать, щоб знати, що це нам доступне, що це наше, що ми можемо, ми не мусимо бути перевтомленими. От Віруючий, який ходить з Богом, нещасний, бідний в Боги, вічно втомлений, очі червоні, це в світі, так. і ви можете почути, як від багатьох віруючих оці штуки про вигорання, так, їхні свідчення, як вони працювали в служінні, служили Богові і нарешті згоріли і положили голову. На бровку тротуари і сказали, я більше не можу все. Нарешті, так Бог дозволяє це зробити, щоб людина вигоріла, вимучилась в своїй плоті і припинила діяти в ній, почала діяти е, в дусі з Божої благодаті. Бо бадьорий дух, сказав Христос Івана 663, а тіло воно немічне. Воно немічне, воно мало що може, воно трошки пройде і вже йому треба сідати. От, а дух бадьори він весь час оживлений. І коли ми в дусі. Коли ми в дусі, ми весь час оживлені. Ми весь час в тонусі. Бо дух він підтримує нас, дух дає нам життя. Ось, це важливо. І це тут написано. А, найбільше сприяла успіхові і славі. Енергія веденні війни. Ви не можете вести духовну війну, будучи змученим, втомленим, нещасним, нелюбленим, занедбаним, опущеним, сумним представником Бога на землі. Ідіть відпочивайте краще. Ідіть поспіть, Бог вас любить, Бог за нас. Нема потреби в наших потугах. Це нікому не потрібно. Духовна війна не ведеться нашими силами, не ведеться демонстрацією наших маленьких м'язиків, наших маленьких сил. Вона так не ведеться. Вона ведеться демонстрацією Божої величі, Божої сили, яка з'являється в нашому смертельному тілі. Якось тут написано. А коли живе у вас Дух того, хто Воскресив Ісуса з мертвих, в нас Божий Дух. Якого ви духа? Слабкої людини чи ви Божого духа? Ви зараз яким духом повні? Людським духом чи Божим духом? Якщо ви зараз в людському дусі дієте, то ваша сила ні до чого, ви нічого не зробите. Але якщо ви наповнюєтесь Божим духом, то ви будете як Самсон. Ви вийдете і скажете: О, вийду зараз, стріпну ворогами об землю і не буде їх. Як це завжди було. Вийду і все вийде. Бо я йду в вірі, як сказав Давид: Я йду, ти йдеш на мене з мечем, з писом, з ратищем своїм, як це Дж Джавелін. Так? Джевелін – це спис по-англійськи. Я сьогодні слухав пастора Шалера вночі. Він якраз урок вів Наживо вони транслюють уроки в біблійної школи, семінарі у Балтіморі, транслюють в фейсбуці. Я так випадково попав, вов, пастор Шалер і там казав, що... Саул в Давида Джевеліном кинув. Думаю, що це за слово? А слово означає спис, бо ми звикли, що назва ну, ракети, так, але це спис означає. А, а я йду на тебе в ім'я Господа Савота. Так, Маленький хлопчик з кількома камінцями поцілив йому в чоло, і та глиба впала і вмерла. По вірі, по благодаті. По благодаті через віру. Благодать ми отримуємо через віру. Ми віримо Богу, і Бог має підставу пропустити свою силу, наповнити нас своїм духом, Його дух не змучується і не втомлюється. Коли я в Божому дусі, я не змучений і не втомлений. І коли ми ходимо за духом, ми не змучуємося і ми не втомлюємося. Ми діємо енергійно, ми діємо в енергії, ми діємо швидко, ми не зволікаємо, ми а, не гальмуємо. Ми йдемо і займаємо місце. Ми йдемо вперед, і займаємо, ми йдемо і робимо те, що треба робити. І, до речі, якщо Бог сказав щось вам робити, робіть це вже У мене в моїй старій Біблії це записано помадою, чиєюсь на цьому на листку. Якщо Бог сказав робити, роби це вже. Ти можеш забути через три хвилини вже. Бог сказав щось робити, робив вже. Не треба цього відкладати. Енергійно, швидко, духовна війна виграється енергійними діями, бути в тонусі. Бо протилежність того не бути в тонусі це бути в депресії. Трішечки в депресії, трошечки приспущений, трошки духу бракує всередині. Пробитого духа, хто піднесе, написано. Коли у вас, ви як м'ячик, в якому дірку пробили, він вже не скаче. Він тільки катається по землі. До речі, пов'язано з цілісністю. так Коли людина цілісна, то вона в тонусі і дух всередині. І вона пружинить. Вона стрибає, вона повна енергії. Та енергія нікуди не дівається. Вона діє всередині. І це приводить до, найбільше сприяє успіхові і славі а, Божій. Славі зброї. цікаво слава зброї. Це дуже цікава річ. Слава зброї. Я ніколи не думав про це слово сполучення, аж доки я не, не дочитав книжку до цього місця. Слава зброї. А, у нас є зброя, так? Зброя може мати славу. Слава зброї. Що це означає? Це коли е, зброя приносить перемогу. Коли зброя була застосована і принесла перемогу, тоді. Та зброя отримує славу. З цією шаблею мій дід воював і в війні, в якій ми перемогли. Ця шабля вона славна. Вішають на стіну, на в портупеї, на перевізі, і розказують історію. Бо там є слава, так? І ти дивишся на це і розумієш. Ця штука вона ходила, вона пройшла крізь війну. Як це стосується духовної війни. В нас є зброя, так духовна зброя. Є сім елементів духовної зброї. Ефесян 6 розділ. Шолом спасіння, бронежилет праведності. Ноги готовності, взуття готовності Євангелії миру. благовістя так Взутися в благовість? щит віри яким можна погасити будь-яку атаку. Там, написано, понад усе візьміть щита віри, яким можна погасити, все супер щит, звичайний щит він не захищає від усього на світі, так його можна пробити. а Але Божий щит, він суперщит він магічний, чарівний щит. Він відбиває там написано будь всі вогняні постріли сатани можна погасити Нема такої зброї, яка би пробила щит віри, Як в казках чарівний просто. Магічний. Не просто дерев'яний там, политий уливою. ні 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 Боже, щит віри. Там написано, понад усе візьміть щита віри. Меч слова. Слово, яке здатне порубати на куски всі проекції на світі, всю брехню на світі. Слава в зброю попадає, коли ця зброя застосована в ситуаціях. Ми проходимо ситуації, використовуючи цю зброю, тоді ця зброя набуває слави, вона стає славною. Наша віра стає славною. Наше володіння словом стає славним. Наша вічна безпека впевненість у спасінні. Це шолом спасіння, який захищає нашу голову. Він стає славним. Якщо ми їх застосовуємо, а що це означає? Це означає, що коли ми слухаємо, нас слухають, слухають вашу віру, слухають і чують, що там є слава всередині? Коли слухають, як ви використовуєте слово, і це як як меч, яким ви фехтуєте. І по тому, як людина просто тримає і що вона робить з мечем чи з будь-якою зброєю, так видно, наскільки вона професіонал, наскільки вона спеціаліст, так, як вона, тому що це в кожному русі, відображається. Правильність е, е, хвата, стійки, рухи, тому що там рухи не будь-які, але дуже точні, дуже правильні. Фехтування — це дуже точна наука е, і мистецтво. Дуже цікаво. От, І зі словом, так, як людина е, користується Божим Словом. Коли воно застосоване, ви е, по, видно, що ви цим жили. Видно, що ви вмієте це. Ви прожили це. Ця зброя стає славною. І це пов'язано з енергією з енергією ведення духовної війни, яка в свою чергу пов'язана із доктриною відпочинку і пов'язана і з нашим життям в повноті, з повнотою в нашому житті. З наповненням Божої сили, з відновленням наших сил по благодаті через віру, з цією навичкою, щоб ми жили і діяли із сили, а не слабості, із віри, а не сумніву. Щоб ми приходили і воювали, будучи сильними, впевненими, як Бог, а не нещасними. Змученими, затурканими, затюканими, малюсінькими, е, мізерними. Ну, може, Бог нас спасе. Так, Тут воювати ні з ким. Тут воювати ні з ким. ні, помрем після смерті там вже буде з Богом все добре, тут ми якось дотягнемо. Так, Тут нема з ким воювати, Сатана навіть не дивиться в ту сторону, бо це йому не противник. Бути повним сил. Бог не змучується і не втомлюється. А ми створені на Божий образ, і ми покликані відображати цей образ, тоді Бог прославлений, коли в нас видно Його образ. А коли ми кажемо слава Богу, так? Ми прославляємо тебе, Боже. Це такий. Е... Не буду вживати ніяких епітетів, це настільки далеке від реальності. Ми прославляємо Бога, коли люди на нас дивляться і бачать Божу славу в нас. Як, наприклад, те, що ми в тонусі, в енергії, енергійно діємо в повноті, і та енергія невідомо, звідки береться? І встав, і йшов 40 днів, і 40 ночей. І нічого більше не пояснено. І він не дивувався, і Бог не дивувався. І ми навіть не дивуємося це, читаємо і думаємо, просто це якось не наше, не, не про нас. Ні, про нас, про нас. Тому що якщо у вас живе Дух того, хто Воскресив Ісуса Христа з мертвих, то він оживить і смертельні ваші наші з вами тіла. І він оживить, і він оживлює. Так? Це треба вправлятися і практикувати для того, щоб з Божа зброя набувала слави і е, духовна війна. Е, щоб... Досягала успіху у наших життях на, в наш час, довкола нас в наших, на наших вулицях, в наших сім'ях, в наших ситуаціях, поки ми живемо, поки є наші дні. Боже, дякуємо тобі за це, це заняття. Благослови наступне в ім'я Ісуса Христа. Амінь.